Ефір «Політика її триває». Друзі, вітаю всіх, хто до нас щойно долучився. Ну, я нагадаю тим, хто щойно з нами, що ми продовжуємо розбиратися у темі українсько-угорського конфлікту, тому що Будапешт та російський «Газпром» уклали угоду про поставку газу для Угорщини. Транспортування блакитного палива відбуватиметься в обхід вітчизняної газотранспортної системи. Глава Міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба вже назвав це підривом безпеки нашої держави та ударом по українсько-угорським відносинам. За словами очільника МЗС, Угорщина могла укласти не менш вигідну газову угоду з транзитом через Україну. Я закликаю угорських партнерів зараз не розкручувати емоції. Вони дуже часто говорять різні речі про Україну, які нам не подобаються, але ми не реагуємо на них емоційно. Треба діяти прагматично, шукати вихід з цієї кризи, який буде відповідати інтересам і України, і Угорщини, бо це також відповідає інтересам Європи. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Ну і в своєї черги міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що іншого виходу, окрім як закупівля у великих обсягах газу з Росії, у країн Центральної Європи немає. Враховуючи регіональну інфраструктурну реальність, іншого виходу, крім як закупівля газу в великих обсягах з Росії, немає. Тому що говорити про диверсифікацію – це дуже красиво і розумно. Але оскільки газ повинен доставлятися по трубопроводу, а у вас немає трубопроводу в іншому напрямку, то ви і не зможете його звідти купити. Так що для нас, жителів Центральної Європи, російський газ – варіант номер один. Міністр закордонних справ і зовнішньої торгівлі Угорщини Петер Сіярто. Разом із нами у цій студії ми будемо розбиратися з директором Інституту світової політики Євгеном Магдою. Пане Євгене, вітаю вас. Добрий день. Пане Євгене, ну допоможіть нам розібратися, що відбувається насправді. Насправді, з 2017 року відносини України і Угорщини дуже складні. Угорщина висувала претензії у зв'язку з ухваленням закону про освіту, вважаючи, що Україна зачепила ухваленням цього закону права угорської діаспори. Нагадаю, що вона компактно проживає практично на території однієї області – Закарпатської. Потім обурювалась ухваленням закону про статус української мови як державної. І зараз своєрідний газовий удар у відповідь. В цьому ударі немає нічого дивного, бо Росія не перший рік використовує газ як елемент політичного тиску. І тут треба зважити на всю суму обставин, якщо можна так сказати. Дивіться, справді там 4,5 мільярди кубометрів Угорщина буде отримувати фактично через Південний потік. Ще кілька місяців тому прокладено вже було з Сербії трубопровід, тобто відповідно Росія транспортуватиме газ в обхід української території. Україна втратить певні гроші за транзит, але що ще гірше, вона втрачатиме наповнення української газотранспортної системи. Не критично на сьогоднішній момент, але треба розуміти, що коли буде запущено Nord Stream 2, а це фактично вже питання, думаю, першого-другого кварталу 2022 року, ще менше скоротиться обсяг постачання газу через українську газотранспортну систему. Мета «Газпрому» очевидна. «Газпром» хоче показати світові, що йому нема чого транспортувати через українську газотранспортну систему. Немає обсягів. Ми б раді, мовляв, транспортувати, але не... Тобто і Угорщина в цьому сенсі фактично активно підігрує. Треба розуміти і треба знати, що Угорщина за прем'єрства Віктора Орбана послідовно вибудовує специфічні відносини з Росією, що Орбан достатньо інтенсивно спілкується з Путіним, і міністр закордонних справ Петер Сіярто достатньо активно спілкується з росіянами. Він був в серпні чи на початку вересня на Петербурзькому міжнародному економічному форумі, де, до речі, анонсували підписання цієї угоди, тобто вона була вже парафована. Але Сіярто лукавить, тому що, наприклад, Польща зуміла створити газопровід Baltic Pipe і з 2023 року відмовиться від закупівлі російського газу, буде отримувати його з Норвегії здебільшого. Тобто, насправді, шукати можливості для постачання газу кожна країна може так, як вона вважає за потрібне. Для України це виклик. Виклик, тому що українська влада намагалася шукати спільну мову
І президент Зеленський, і міністр Кулеба, вони закидали президенту Порошенку, міністру закордонних справ Клімкіну, що вони не зуміли знайти спільну мову з Будапештом. Тепер вони опинилися в цій ситуації. Тобто тепер Україна, ну, скажімо, сам на сам, вона Угорщину навряд чи в чомусь переконає. Тобто нам потрібна якась ситуативна коаліція, яка спроможна здійснювати тиск на наших угорських партнерів. Вони ж нікуди від нас не подінуться. Хто це може бути? Ну, по-перше, це країни Вишеградської четвірки, куди входить Угорщина і та сама Польща. Було б логічно, щоб Польща стала посередницею у нашому діалозі, тому що між Польщею і Угорщиною теж є достатньо близькі, теплі відносини, і вони позиціонують себе, ну, значною мірою, як останні осередки консерватизму в Європейському Союзі. Пане Іване, а коли про це можна говорити? Тому що наразі ми бачимо, що обидві держави відкликали своїх послів. Я думаю, що відкликання послів – це не розрив дипломатичних відносин. Ми навіть з Росією не розривали дипломатичні відносини, хоча вони опустилися до рівня замерзання фактично. Чим швидше буде спроба шукати спільну мову, але Угорщина, ну тут теж треба розуміти, не розірве цей контракт, бо наступного року парламентські вибори. І Орбан, я думаю, достатньо уважно дивиться на зусилля опозиції, яка теж в свою чергу стежить за Орбаном, і будь-які поступки в цьому питанні, вони будуть розцінені як слабкість і будуть піддані серйозній критиці всередині країни. Ви кажете про те, що Угорщина лукавить, тим самим ми підтверджуємо слова нашого міністра Дмитра Кулеби про те, що була можливість врахувати і нашу країну. Однак, і ще до того ви заявляли, що Угорщина такими діями підіграє Росії. Угорщина не вперше підіграє Росії, просто зараз це вона дуже... Вона це робить свідомо? Ну, звичайно, свідомо. Вона з одного боку відстоює власні інтереси, а з іншого боку вона здійснює тиск на Україну, тобто в різні способи. Розумієте, ми живемо в конкурентному світі. І Угорщина переживає відому травму Тріанону через Тріанонський мирний договір в 20-му році, коли та частина Австро-Угорщини, яка була в складі цієї монархії, угорська частина, вона, підписавши мирний договір з країнами Антанти, втратила 3/4 своєї території. Тобто зараз Угорщина – це держава, яка оточена російськомовними угорськомовними територіями інших країн. В Закарпатті, в Сербії, в Румунії і в Словаччині. І ці комплекси, вони досить часто штовхають Угорщину на, ну, я б сказав, різкі рухи. До речі, не лише щодо України. Такі рухи були і стосовно тієї самої Сербії, і стосовно Румунії. Тобто це, ну, якщо хочете, такий модус операнді, спосіб мислення офіційного Будапешту, бути, ну, скажімо, кидати виклик своїм сусідам. І як тільки, наприклад, Будапешт піддають критиці в Брюсселі на рівні Європейського Союзу, зразу за принципом Компостера там відповідають відповідними достатньо жорсткими діями на адресу Києва. Пане Іване, а поясніть, будь ласка, взагалі нашу ситуацію, війна з Росією. З Білорусі теж ситуація не визначена. Тобто наш такий ворожий кордон, він збільшився. Вже Угорщина додається, і ви вже також зазначали, що це не перший конфлікт з угорською стороною. Ну, це не військовий конфлікт. Так, це різна площина, однак тут все одно напружені відносини. Ми маємо розуміти, що відносини між Росією і Україною, між Україною і Білорусією, між Україною та Угорщиною, це відносини, це різного порядку. Угорщина за всієї критичності ситуації на сьогоднішній момент член НАТО та Європейського Союзу. Тобто уявити собі те, що Угорщина буде здійснювати якісь агресивні дії на адресу України в військовому сенсі, ну це, слава Богу, з категорії фантастики. Остання якась помітна новина про угорську армію полягає в тому, що син Віктора Орбана, здається, теж Віктор, пройшов службу в угорській армії. Тобто її військові спроможності на сьогоднішній момент помітно менші за військові спроможності України. Це треба усвідомлювати. Тобто тут іде політична гра. Угорщина, наприклад, нам заважає здійснювати євроатлантичну інтеграцію, ставить нам палки в колеса, заважає проведенню комісії Україна-НАТО. І очевидно, в такій тональності і далі буде заважати це робити. Треба думати, чи як обійти це, чи шукати якісь аргументи для, ну, для початку з нуля. Ну, але ж
після зміни президента в Україні ж було сказано багато, що ми все починаємо з нуля. Іначе ж починали з нуля, а потім виявилося, що Угорщина чхати хотіла на українські інтереси і захищає в першу чергу власне. І тепер ви вважаєте, пане Гвине, що Україна має звернутися до тієї ж Польщі або укласти таку коаліцію? Я думаю, що швидше не коаліцію, а швидше з пропозицією виступити посередницею в спілкуванні з Угорщиною для того, щоб шукати спільну мову і у всякому разі не поглиблювати ту кризу в двосторонніх відносинах, яка сформувалася буквально цими днями. Зрозуміло. Ну, цікаво, будемо стежити, пане Гвине. Дуже вам дякую. Ще мені цікава ваша думка з приводу, як будуть далі розвиватися наші відносини з Німеччиною, де відбуваються вибори до Бундестагу, як свідчать попередні результати голосування, на федеральних виборах Німеччини перемогла лівоцентристська соціал-демократична партія, набравши майже 30% голосів. Водночас керівний консервативний блок Християнсько-демократичний союз набрав майже 25%, що є найгіршим результатом партії з 1949 року. Найкращого успіху у своїй історії досягли зелені, посівши третє місце. Ліва партія попередньо має лише майже 5% голосів. Пане Євгене, яка ваша думка з цього приводу? Як зміниться німецька політика щодо України після цих виборів і з формуванням вже нової коаліції, якою вона буде? Наш міністр Дмитро Кулеба говорив, що нам важливо саме, якою буде коаліція, не стільки фігура канцлера. Чи є партія вільних демократів, яка набрала майже 10%, вони теж беруть участь якраз в нинішніх перемовинах і ведуть переговори з партією зелених для того, щоб створити таку пару, яка б виступала противагою лідерам, відповідно, соціал-демократам і ХДС-ХСС. Я думаю, що соціал-демократи не упустять можливості формувати коаліцію. Нагадаю тільки, що процес коаліціади, він може бути достатньо тривалим, тому що в попередньому скликанні Бундестагу теж тривали довго переговори. Різні там називають, і коаліція Ямайка достатньо широка, і коаліція Світлофор, але відповідно зелених вільних демократів і соціал-демократів. Але я думаю, що для України суттєвих якихось змін не відбудеться. В якому сенсі? Тобто розраховувати, що в Берліні буде сформовано позицію, що ми підтримуємо поступ України до НАТО, не варто. Ми почнемо продавати Україні зброю, дуже сумнівно. Ну, тому що навіть якщо очікують, що за аналогіями, що вже свого часу партія зелених Союз 90 входила до коаліції там понад 10 років тому, і тоді був міністром закордонних справ Йошка Фішер, який був свого часу активістом руху, скажімо, проти і екологічного, і руху проти американських військ в Німеччині, але його позиція як головного дипломата країни, звичайно, була більш виважена. Як зараз буде, чи стане Анна-Лена Бенброк, яка співголова партії Зелених Союз 90, міністром закордонних справ, це буде залежати від саме коаліційних розкладів. Я нагадаю, що два попередніх скликання Бундестагу була червоно-чорна коаліція, тобто коаліція соціал-демократів та ХДС-ХСС. Але тоді ХДС-ХСС обидва рази була лідером, вона набирала найбільше голосів. Пане Євгене, ви кажете, що якихось суттєвих змін не варто очікувати, однак все одно, на вашу думку, як зміниться питання Північного потоку 2 вже з новим урядом? Як зміниться політика щодо війни на Донбасі? Це, зокрема, нормандський формат, впровадження формули Штайнмайера. Штайнмайер, до речі, представник соціал-демократичної партії, тепер, так би мовити, лідируючий у німецькому політиці. І очевидно, що Німеччина за цю формулу, тому що, на її думку, вона є певним поступом до врегулювання конфлікту на Донбасі. Але також треба розуміти, що Німеччина і Франція не можуть собі дозволити за будь-якого формату відмовитись від нормандського формату переговорів, сказати, ми звідси виходимо. Тому що це буде означати, що вони просто продемонстрували слабкість і вони виявилися неспроможними добитися врегулювання конфлікту. Так, це врегулювання триває надзвичайно болісно для нас вже 8-й рік, але провідні європейські країни і лідери Європейського Союзу, країни-лідери Європейського Союзу, вони безумовно від врегулювання відмовитись не можуть, бо це буде демонстрація їхньої слабкості в очах всього світу.
Якою буде позиція стосовно Nord Stream, тут, на жаль, у мене немає хороших новин, тому що і соціал-демократи, і лідер ХДС ХСС Армін Лашет, вони виступають за запуск Nord Stream 2, а потім, можливо, ми зупинимо, якщо Росія буде порушувати. Ми повертаємось до того, про що ми говорили на початку нашої розмови, що Росія зараз буде робити все і, до речі, навесні цього року певну частину газу перестали транспортувати на Піренеї російською через українську газотранспортну систему. Тобто вона поступово стає менш заповненою російським газом, який транспортується українською територією. Це справді дуже серйозний виклик. Ну, і мене ще цікавить питання Донбасу, яке ми вже зазначали, стосовно у нас є нормандський формат, ще є так званий мінський, так званий, тому що зараз не зрозуміло взагалі, що буде з ним після ситуації в Білорусі. І наш прем'єр-міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, пан Резніков, заявив, що Росія також вже не розглядає Мінськ як майданчик для врегулювання, ну, якщо навіть вони погодяться, тому що ми за останній час ми бачимо одні маніпуляції навколо цього питання. Нормандський формат формує загальну матрицю. Це діалог лідерів чотирьох країн, чи нормандський квартет його називають. Остання зустріч була в грудні 2019 року, і пам'ятаєте, Україна пішла на низку поступок для того, щоб добитися цієї зустрічі. Останні події, наприклад, дозвіл головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного відкривати вогонь у відповідь на відповідні агресивні дії бойовиків на Донбасі, свідчить, що Україна теж не розраховує на якісь адекватні дії з боку Росії. Але і зустріч нормандського формату, який перебуває в стані анабіозу, це на сьогоднішній момент виглядає просто як фантастичний сценарій. В Мінську, ніхто не хоче їхати в Мінськ, де ми бачимо закручування гайок з боку пана Лукашенка достатньо потужне, і відповідно він буде, я думаю, шукати можливості демонструвати свою значущість в європейській політиці в інший спосіб. Він як Лукашенко. Але все одно ж тривають переговори через там режим відеоконференції. Знову таки, Україна, так само як і Німеччина і Франція, не може собі дозволити вийти з формату переговорів, тому що вона в такий спосіб дасть сигнал світові, що ми не хочемо врегулювання цього конфлікту. Тобто ми не хочемо врегулювати конфлікт, який є найбільшим в Європі за останні 20 років. Ну, пане Іване, тут ми заходимо у глухий кут у мінському форматі. Так, ми вже в ньому перебуваємо. Всі визнають, що він бездієвий, і водночас альтернативи йому немає. І в цей же час ми не можемо з нього собі дозволити вийти, тому що тим самим ми покажемо свою якусь неспроможність. Що робити тоді? Є ілюзії з приводу того, що легко залучити Сполучені Штати до мінського формату чи до нормандського формату. Це неправда. Сполученим Штатам, тим більше після того, що відбулося в Афганістані цього року, потрібна історія успіху на зовнішньополітичній арені, а не якісь, наперед програшна ситуація, де нічого фактично вони не отримують. Залучати нових учасників, тобто переформатовувати нормандський формат, в першу чергу нормандський, треба, бо не забувайте, що мінський процес – це діалог трьох сторін – Росії, України і ОБСЄ. А Росія намагається просунути в інформаційне поле думку про те, що це має бути діалог України, так званої ДНР і так званої ЛНР. Тобто тут теж цікава інформаційно-політична гра. Розширити нормандський формат за рахунок інших країн можливо лише тоді, коли на це погодиться Росія. Але ж вона теж, в свою чергу, буде говорити, що якщо ви хочете нових членів цього формату, то давайте ми тоді будемо сажати представників так званих ДНР і ЛНР за стіл переговорів. І знову ми опиняємось в глухому куті. Тобто цей час, який ми витрачаємо навіть на імітацію переговорного процесу, Україна зобов'язана витрачати на перетворення всередині країни і не лише зміцнення збройних сил, але і на зміцнення власної стійкості, на зміцнення власних спроможностей опиратися російському тиску і відповідно формування єдиного меседжу, єдиного наративу стосовно невідворотності відновлення територіальної цілісності України. Цього я, на жаль, останнім часом не спостерігаю.
Пане Євгене, ну є те світло у кінці тунелю? От ви кажете, що є ілюзії стосовно залучення ША до нормандського формату. Є гра в імітацію. Якщо говорити не про ілюзії, не про імітацію, а про реальність і про реальні дії. Якщо говорити про реальність, то те, що Україна вистояла в 2014-2015 роках під несподіваним і потужним ударом Росії, це дуже, насправді, диво. Росія на це не розраховувала. Вона не розраховувала на те, що зможуть вистояти в першу чергу українські громадяни. І це наш спільний успіх. І цей успіх треба сьогодні інформаційно транслювати далі. Якщо ми цього не будемо робити, то світло... Транслювати діями, тобто розбудовувати надалі, укріплювати обороноздатність, так, армію. Ви це маєте на увазі? Так. Якщо не буде спільного, ну, спільного меседжу, спільної ідеї, що ми маємо відновити територіальну цілісність України і маємо повернути втрачені тимчасово території, то ми... От на дипломатичній площині вона ведеться? На дипломатичному рівні? На дипломатичному рівні ми упираємось в те, що Росія є не просто ядерною державою, а постійним членом Ради безпеки ООН. Тобто очікувати на якісь рішення в Раді безпеки ООН складно, бо там право вето постійних членів ніхто не скасовував. Нам, наприклад, зараз треба зосередитись на тому, щоб Генеральна асамблея ООН вчергове проголосувала за резолюцію, яка стосується Криму, приналежності Криму Україні, і щоб кількість голосів не суттєво відрізнялася від тієї кількості, яка була в 2014 році. Бо інакше Росія це використає проти нас і буде говорити, що подивіться, поступово йде процес визнання Криму російським, хоча такого процесу насправді немає. Пане Євгене, раз ми вже згадали про Європейський Союз, парламентська асамблея Ради Європи, де триває осіння сесія, і як реагувати на їхню відмову від пропозиції української делегації проводити дебати стосовно утисків і переслідувань кримських татар? Це не тільки відмова парламентської асамблеї Ради Європи, це недопрацювання української делегації і недопрацювання українського МЗС. Тобто ми отримали ляпаса через те, що відкинуто кандидати від України на посаду судді Європейського суду з прав людини. Ми не зуміли протягнути і провести, і переконати необхідну кількість делегатів підтримати нашу ініціативу з питання утисків прав людини в Криму. І ми фактично проковтнули на рівні парі те, що десятки тисяч українських громадян голосували на виборах до Російської Державної Думи. Це все показники нашої слабкості. Тут треба починати не з критики паріє як такої, бо ми в такий спосіб будемо просто критикувати дзеркало, в яке ми дивимося, а з роботи над помилками і усвідомлення того, що саме не спрацьовує, чому ситуація суттєво відрізняється від ситуації, яка була в 2014-2019 роках. Почули вас, пане Євгене, дуже дякуємо за вашу думку. Сподіваємося, що робота, про яку ви кажете, над помилками, буде виконана. Євген Магда, директор Інституту світової політики, був з нами. Вам, друзі, дякую за вашу увагу. Залишайтеся з нами і нагадую, що з нами можна стежити на цифрових платформах YouTube та Facebook. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.